У Хмельницький із Покровська 42 дітей Донецької області їхали потягом. Практично день їхали. Було в поїзді тепло, так що було удобно. Вероніка каже, її рідні хотіли, щоб вона відпочила в тилу від гучних обстрілів за кількадесят кілометрів. Вони не проти були. Тим більше, тут буде, мені кажеться, намного краще, ніж там. Сергій приїхав з братом і сестрою. Розповідає, вдома часто ховаються від обстрілів. Ілі в підвал, ілі ми чекаємо в ванною. Вікторія розповідає, в Новогродівці незначні руйнування, але з дому діти майже не виходять. Все є, все стоїть, але нічого не працює, тому що лінія фронту дуже близько. Діти приїхали без батьків, їх супроводжують вихователі. З потягу школярі пересідають в автобуси та їдуть в Кам'янець-Подільський. Семирічна Міра всю дорогу не випускає з рук улюблену іграшку та готова знайомитися. Я Міра, мені 7 літ. Я приїхала з Михайлівки. Та каже, чого їй хочеться найбільше. Щоб ко мені сестра куди-то хоч приїхала. Для наших дітей це можливість відпочити, відчути мирне, спокійне життя і поспілкуватися один з одним. Школи та дитсадки у нас зараз не працюють, і дітям дуже не вистачає спілкування. Все дуже добре. Це дітки майже всі статусні. Дітки, які втратили одного з батьків, дітки, які взагалі є сиротами, які з малозабезпечених сімей. Вивести з стану стресу, допомогти їм боротися зі стресом, навчити їх правильно реагувати на стресові ситуації. У день приїзду діти зустрічалися з пластуном, були на екскурсії та грали в боулінг. Ми переможемо. Слава Україні! Усі діти перебувають в таборі відпочинку протягом місяця, каже Світлана Гумінська. За її словами, від вересня, відколи діє дитячий проєкт, в Кам'янці-Подільському відпочили і відновили сили понад пів тисячі дітей з прифронтових чи деокупованих територій. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.